Привіт, це Дивовижні. Сьогодні у нас одночасно і мімімішний випуск. Есть я, есть собака. І трішки сумний, тому що... Доктор, вы меня понимаете? Так вот, канистерапия – это не совсем лечение собакой. Чого досягла ваша організація в захисті прав тварин? Назад, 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 назад. Супер, круто. Всім привіт! Це влог «Щекоця» громадської організації «Дивовижні». Сьогодні у нас одночасно і мімімішний випуск, і трішки сумний, тому що поговоримо ми про тваринок. Да-да, именно про зверушек, которых мы все так любим и лайкаем в Инстаграме. В этом выпуске поговорим о том, как наши маленькие пушистые братья нам помогают. Ну а мы, к сожалению, частенько забываем об их элементарных правах. К сожалению, когда ты переросла, ты больше, ты бесконечно больше этого сожаления. Тогда это посыл делать что-то большое и сильное. К сожалению... Нет. Подождите, скажите, я не пойму, мне надо... Є надихаюча новина для тих, кого бентежить доля тварин, яких розводять на хутро. Зараз в країнах Європи бурхливо йде процес законодавчої заборони виробництва хутра. Бо це така сумна галузь, одночасно і невиправдано жорстока, і шкідлива для довкілля. Ми теж не лишилися осторонь. В Україні активно проходить кампанія «Хутор Офф». Кампанія за заборону виробництва хутра вже набрала рекордну кількість голосів на сайті Верховної Ради. До неї долучилися такі люди, як Онука, Люптодереш, Христина Соловіт та інші відомі митці. Якщо ти також хочеш долучитися до цієї петиції, переходь за посиланням в описі цього відео. А у меня отличная новость для всех, кто переживает за бездомных животных. У тебя в ленте наверняка каждый день по 100 репостов с просьбой забрать очередную бедную зверушку. Так вот, есть прекрасная новость. Наконец-то этот процесс в Украине оптимизировали. Сайт gladpet.org, который до этого 1,5 года работал только в Одесской области, теперь протянул лапу всей Украине. На портале можно найти информацию о волонтерских и зоозащитных организациях в твоем городе, добавить описание животного, которому нужен дом, ну и, конечно же, найти себе лохматого друга. И если тебе очень понравился кто-то из животных на сайте, но ты не можешь взять его домой, то ты можешь съездить к нему в гости, купить ему игрушку или оплатить лечение. Всім привіт! Привіт, це Дивовижні. І сьогодні ми говоримо про захист тварин. З Your Animals. Привіт! Привіт! Насправді Your Animals створилася у 2016 році, власне, навколо однієї теми – це заборона експлуатації тварин в цирках, боротьби в цьому напрямі. Ми хочемо змінювати світ, ми хочемо змінювати Україну, але це не лише бажання і якийсь такий поштовх емоційний, це величезна відповідальність. Давайте ми хоч одного разу зробимо щось, щоб десь, сидячи в Сполучених Штатах, чиновники сказали: а який приклад ми можемо взяти для там рішень? Приклад України. Ми еволюційно розвиваємося, в різних напрямах є різні приклади, починаючи від заборони експлуатації тварин в цирках до заборони хутряних ферм, те, що зараз відбувається по всій Європі. А тим часом Аня дізнається, хто такі собачі психотерапевти. А что вы представляете себе, услышав словосочетание «собака-терапевт»? Просто не хочется просыпаться по утрам. Доктор, вы меня понимаете? Эта осенняя хандра, она меня выбивает из колеи. Конечно же, на самом деле собачий терапевт работает немного по-другому. А еще на востоке Украины есть целый центр канистерапии, ну, если проще, то лечение собаками, который открыл молодой харьковский ветеринар. Поехали узнаем, как волонтерская инициатива стала целым центром канистерапии. Кусал меня. Такой себе актер. А мы в Харькове. Но не для того, чтобы знакомиться с городом, а для того, чтобы узнать, что же такое канистерапия и как собаки помогают украинцам при реабилитации.
Розкажи, будь ласка, про практику, про те, що трапилось за 2 роки, чого досягла ваша організація в захисті прав тварин. Власне, у нас є там кілька основних напрямків, які можна зараз оцінити. Перше – це цирки. Ми добилися дуже багатьох локальних заборон. На сьогоднішній день в тому ж Києві пересувні цирки з тваринами не виступають. Є напрям тестування косметичних засобів на тваринах. Ми зараз активно комунікуємо з Міністерством охорони здоров'я і, в принципі, маємо від них готовність вносити ці зміни для того, щоб Україна перестала проводити тестування косметики на тваринах. Активно підтримуємо і ідею заборони повітряних ферм в Україні. Ми максимально комунікуємо з українськими дизайнерами про відмову від натурального хутра. Цього року UAnimals стала першою українською організацією в Фур-фрі альянсі. Це міжнародне об'єднання зоозахисних організацій. І найвідоміший проект Фур-фрі Retailer, коли ви, власне, читаєте якісь новини про те, що Armani, Gucci чи хтось інший відмовився від натурального хутра. Здебільшого це якраз відбувається завдяки проекту Фур-фрі Retailer, до якого сьогодні можуть долучатися і українські дизайнери. Я поділяю такий самий підхід. Тобто людина, яка на сьогоднішній день хоче купити купляну шубу, вона мені не ворог, вона потенційно мені прибічна. Я не хочу ніякі ставити стіни між людьми, які прийшли до цього і ні. Гуманність – це, в принципі, не точка, а шлях. Если простыми словами, то канистерапия – это не совсем лечение собакой, а как бы использование талантов собаки в процессе лечения и реабилитации. Ну а таланты каждой собаки какие? Конечно же, общительность, наличие мягкой шубки, которую можно помять и потискать, и ее терпимость. Начинал я с того, что есть я, есть собака. На данном этапе это порядка 5 волонтеров, собак не меньше 10 задействовано в наших выездах. Какой должен быть человек? В первую очередь, он должен просто искренне хотеть помогать людям. Плюс стрессоустойчивость. Насмотреться детей с тем или иным диагнозом не каждый человек выдержит. И третье, понимание, какая должна быть собака, понимать, с какими диагнозами твоя собака сможет работать. Если мы можем оставить нашу собаку с чужим человеком, да, и она не будет за нами рваться, то значит у нее есть уже запас контактности. То есть запас желания общаться с другим человеком. Ее можно готовить и тестировать на предмет пригодности по канистерапии. Просто иди на нее, давай назад, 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 назад. Люди фінансують знущання. Кожна людина, яка купує квиток в цирк, вона, по суті, сама б'є батогом тварину. Людина, яка купує повітряну шубу, вона спонсорує вбивство 30-40 тварин, які були задля цієї шуби. Просто уникати цього і максимально поширювати ці цінності. Не всі ми одночасно прийшли до цього розуміння. І деяким людям треба просто пояснити, вони не задумувалися про це. Більше того, для мене, коли мене хтось питає про те, що от я можу відмовитись від цього, але не можу від іншого. Мені завжди хочеться сказати, що робіть хоч щось. Функція батьків в тому, аби виховувати вірні цінності у дитини. Якщо ви дитині не будете говорити про те, що погано, що добре і чому, то знов-таки гладіаторські бої теж дитині можуть сподобатися. Вот, например, одинокие люди, они такие зажатые, не раскрепощенные. Когда они видят собаку, они становятся сами собой, они становятся как дети. У нас есть одна девочка, она плохо разговаривала, она плохо очень передвигалась. Машиной мы ее сюда привозили и увозили, потому что она сама не ориентируется ни в пространстве, ни ходить много не может. Но мы стали ходить на прогулки с собаками на специально оборудованные площадки. И вот наша девочка стала вместе с собакой, не замечая сама того, преодолевать барьеры эти высокие. И стала команды давать ко мне, там, рядом и так далее. Из какой страны эта порода появилась, конечно, мы все удивленно смотрим и не верим. Даже когда мы видим, как меняются дети наши.
Надихнувшись розмовою з Сашою, я вирішила перевірити умови, в яких живе наша хом'ячика, яку звати Вафля. Чи вам подобаються ваші умови, в яких ви живете? Я думаю, що це був так. Є і колесо, і їжа, і водичка, і драбинка. А в неї є ще активності, скажімо так, на дворі. Тут є купу різних труб, які зроблені із ДСП, із справжнього дерева. В неї є тут купа соломи. І ще отакі драбинки, подивіться. А ще в неї є ваночки. Я не можу об'єктивно судити ті умови, в яких проживає наша Вафля, тому напишіть, будь ласка, нам в коментарі, що ви думаєте з приводу її умов існування. Чи ми її не ображаємо? А я сегодня сделала шаг навстречу к тому, чтобы попробовать сделать Джоя настоящим канистерапевтом. У Петра выглядело не очень сложно. Нужно просто не кусать пациентов. Мы попробуем справиться и будем держать себя в лапах. Будем держать себя в лапах? Ты будешь держать себя в лапах? А если вам был полезен этот выпуск влога «Шикуйте», то ставьте пальчик вверх и подписывайтесь на наш канал. Увидимся в следующих выпусках. Пока!